Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі ЮА Тернопіль. В студії працює ведуча Ірина Терлюк. Сьогодні другий день міжнародного інвестиційного форуму, який триває на Тернопільщині. Учасники поїхали на туристичні екскурсії за двома маршрутами. Микулинці, Струсів, Зарваниця, Рукомиш та Бучач, а також за маршрутом Теребовля, Чортків, Більче Золоте і Борщів. Вони оглядають туристичний потенціал області та зустрічаються із підприємцями, повідомила головний спеціаліст управління міжнародного співробітництва та фандрайзингу Тернопільської облдержадміністрації Оксана Качурівська. За напрацюваннями вчорашнього форуму є дуже багато конкретних домовленостей і конкретних переговорів. Відповідно, делегати візьмуть участь сьогодні в зустрічах індивідуального характеру з представниками тернопільського бізнесу і відвідують підприємства, підуть подивитися потужності виробничі, побачать, як це відбувається на місцях і більше таки поспілкуються вже в індивідуальному порядку. Форум організували представники Тернопільської облдержадміністрації, обласної та міської рад задля стимулювання залучення іноземних інвестицій та розвитку зовнішньоекономічної діяльності. Вчора уклали угоди між Збаразькою районною державною адміністрацією та муніципалітетом Хуло-Аджарської автономної республіки та між радою підприємців при Тернопільській облдержадміністрації і такою ж радою при Брестської області у Білорусі. На форум зареєструвалися понад 500 учасників з 30 країн. Ми знаходимося на території Збаразького замку, де відбувається міжнародний інвестиційний форум «Тернопільщина Інвест-2019». За моєю спиною відбувається реєстрація. Представники іноземних бізнес-асоціацій та компаній візьмуть участь у панельних дискусіях, виставках та презентаціях. Панельні дискусії стосуватимуться 5 ключових тем. Це розвиток агропромисловості, туризму, енергоефективності, інформаційних технологій та відкритості області для інвестицій. Секретар Бережанської міської ради Петро Гончар розповів про інвестиційні потреби в районі. Ми зацікавлені в пошуку інвесторів, які би могли би десь вложити свої кошти, створити додаткові робочі місця. У нас є певні пропозиції щодо і земельних ділянок, щодо виробничих складських приміщень. Відкриває форум о 11-й годині перший віце-прем'єр-міністр України Степан Кубів. Радник з питань сільського господарства Королівства Нідерланди в Україні Кароліна Спанс розповідає про результати співпраці після торішньої зустрічі. За результатами знайомства та відвідання минулорічного форуму у червні минулого року ви організували торгівельну місію і більше ніж 14 голландських компаній взяли в ній участь. Вони приїхали до Тернополя для зустрічі з потенційними партнерами. На форумі ідеї власного тепличного бізнесу репрезентує тернополянин Володимир Новий. Даний проект, який ми представили, це є проект тепличного комплексу аеропонного. Інвестиції в один такий комплекс, в самий менший модуль, вона складає 300 тисяч євро. Реалізація доволі швидка. Тут до року часу він може бути повністю реалізований. Рослинки знаходяться в повністю закритому середовищі. Ми можемо в ньому відтворити від там субарктичного до там клімату якогось там тропічного. Технологія аеропоніка, вона була розроблена колись давно для такої там космічної місії, як заселення там інших планет. Віллі Біджен приїхав із Нідерландів, розповідає про енергоефективні технології в Об'єднаних Арабських Еміратах. На Тернопільщині, щоб знайти додаткові ринки збуту. Моя основна мета – біомаси. Це і є темою моєї презентації – використання біотехнологій і перспективи розвитку в цьому напрямку. Саме це і очікую почути для розвитку нашої компанії. Голова Тернопільської обласної державної адміністрації Степан Барна підписує угоду про план дій на 2019-2020 роки про торгівельно-економічне, науково-технічне і культурне співробітництво із заступником губернатора Брестської області Республіки Білорусь Андрієм Клєцем. Степан Барна розповів про результати минулорічного інвестиційного форуму для Тернопільщини. Якщо за 26 років незалежної України загальна сума капітальних інвестицій в Тернопільську область склала 41 мільйон доларів, то за підсумками минулого року і першого півріччя цього року було інвестовано в економіку області понад 60 мільйонів доларів. Що це дає? Дає нові відкриті підприємства, дає нові можливості. І ми показали, що в цьому році нам вдалося, минулому 2018 році, створити майже 8200 нових робочих місць, в тому числі за участю іноземного капіталу. Богдан Боденчук, Андрій Бодак. Новини. Це був матеріал про перший день міжнародного інвестиційного форуму на Тернопільщині.
На організацію цього заходу витратили 400 тисяч гривень, 100 тисяч виділила Тернопільська міська рада і 300 тисяч – кошти з бюджету обласної ради. Повідомила головний спеціаліст управління міжнародного співробітництва та фандрайзингу Тернопільської облдержадміністрації Оксана Качурівська. На 15 вулицях зі сторони цукрового заводу у Збаражі після граду нема світла, повідомив Ігор Ваверчак, начальник Збаразького відділу пожежно-рятувальної служби. За його словами, на вулицях Тургенєва, Рильського, Костомарова підтоплено 4 господарства. Там працюють рятувальники. На цих кадрах ви бачите, як у Збаражі падає град. Медики взяли участь у забігу «Лікарі проти раку», щоб зібрати кошти на лікування двох колег, в яких виявили онкологічні захворювання. А також його провели, щоб привернути увагу громадськості та медичної спільноти до проблеми онкозахворюваності. Такий марафон організували у межах дводенної всеукраїнської конференції «Первинні імунодефіцити. Шлях у доросле життя», яка розпочалася вчора у Тернополі. Забіг відбувся на набережній Тернопільського ставу. Детальніше у сюжеті Богдана Будин. О 7:30 учасники забігу збираються біля надставної церкви. Доцент кафедри педіатрії Тернопільського національного медичного університету Тамара Воронцова бігтиме дистанцію 2 кілометри разом із собакою Голдою, яку її син, ветеран АТО Олексій Воронцов, привіз 2 роки тому зі Сходу. Разом, тому що вона член сім'ї, вона завжди підтримує всі наші починання. Імунодефіцити – це надзвичайно важлива ситуація, і ця проблема буде підніматися з кожним роком, враховуючи екологію, враховуючи нашу ситуацію в Україні. Тому розвиток медицини, розвиток науки якраз направлений на це лікування. І швидше всього, більшість цих хвороб і будуть мати в основі ці імунодефіцити. Тому ми повинні знати. Світлана Шарапова працює 13 років імунологом в дитячому центрі онкології Мінську. Жінка запропонувала провести цей забіг у Тернополі під час проведення всеукраїнської конференції. Каже, що колеги підтримали її ідею. Ціль даного забігу для того, щоб кожен учасник здав символічну суму на допомогу двом медикам в придбанні ліків. Біжить дистанцію виконавчий директор громадської організації «Рідкісні імунні захворювання» Оксана Стрільникова. Жінка приїхала на конференцію із Києва. Справа в тому, що хвороба рак зараз дуже поширена і, скажімо так, скошує все більшу і більшу кількість людей і наших знайомих. Через те, коли запропонували, виникла взагалі така ідея взяти участь в пробігу, ми не роздумуючи вирішили. То ми зараз думаємо про двох найближчих людей, лікаря і громадського активіста. Організувала забіг у Тернополі завідувач кафедри дитячих хвороб Тернопільського медичного університету Оксана Боярчук. Такий захід в Тернополі відбувається вперше. У нас є гості не ті зі всієї України, зі всіх областей, абсолютно зі всіх областей є як дитячі, так і дорослі імунологи, а також є гості з Білорусії, з Греції і з Польщі. Сьогодні деякі наші колеги і зборяться із раком, і для того, щоб підтримати їх, ми вирішили організувати цей забіг. Закінчився забіг на пляжі Циганка. Під час марафону зібрали 9 700 гривень. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, новини. У всеукраїнській конференції «Первинні імунодефіцити. Шлях у доросле життя» цього року взяли участь 250 учасників. Конференцію проводять із 2004 року, повідомила завідувачка кафедри дитячих хвороб Тернопільського медичного університету Оксана Боярчук. І на цю годину у мене все. Наступний наш випуск новин дивіться о 17-й годині. З вами зустрінеться моя колега Анастасія Чичко. А також наші новини переглядайте на сторінці у Facebook UA Тернопіль, на нашому сайті і YouTube-каналі. Бажаю вам тільки позитивних новин. До зустрічі!